На вулиці Миру, 102 відкрили оновлений центр для бездомних людей. Заклад працював у Харкові з 2010-го. В минулому році його почали капітально ремонтувати. У закладі модернізували дах, фасад та внутрішні приміщення. Замінили вікна, встановили нові системи водопостачання та опалення. Тут оказуються услуги медицинського характеру, услуги соціального характеру, услуги по восстановлению документов, услуги по поиску родственных связей. То есть все те моменты, которые могли бы помочь человеку выйти из ситуации, в которой он оказался. Центр реінтеграції пропонує притулок людям, що опинились в скрутних життєвих обставинах. Реконструкцію та обладнання будівлі робили за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. Нам дуже приємно, що ми можемо передати офіційно це приміщення до наступлення холодів, тому що це дуже важливо. Заклад розрахований на 120 місць, взимку більше. Ліжка можуть прибрати та видати людям матраци. На втором этаже 6 комнат для проживания. Это отделение адаптации с мест лишения свободы, куда обращаются люди с колоний. Внизу у нас также добавилось количество комнат. У нас было одна женская и две мужские комнаты для проживания бездомных. На данный момент у нас 4 мужских комнаты. Одна жінка так залишилась. І пункт обогріву. У центрі зробили санвузол для людей з обмеженими можливостями. Також є кімната для фізичних вправ та їдальня. Заклад приймає на ночівлю з 6 вечора до 9 ранку. Ольга Коріленко, Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив».